жах. Заклик скоріш, сильніше, вище, ти вірно в твоїм страх. Випробування волі, ти сміливість, граціозність, ти свята досконалості, ти швидкість, боротьба, непереможність. Традиційно у другу суботу вересня відзначається свято сили, краси, здоров'я, гармонії, свято всіх прихильників і здорового способу життя, фізкультурників, спортсменів, ветеранів спорту, день фізичної культури і спорту. Thank you.
молоді та спорту Черкаської обласної державної адміністрації Зеленському Максиму Васильовичу, заступнику начальника управління у справах освіти, молоді та спорту Черкаської обласної державної адміністрації, майстру спорту, випускниці нашого інституту Коваленко Катерині Юріївні. Сьогодні кращі представники нашого колективу отримують заслужену нагороду.
імені Богдана Хмельницького, доценту, доцента Анатолія Івановича. На свято взагалі то приїхав такою з подарунками. Ну, ти знаєш, що в нас не дуже така сучасна спортивна матеріальна спортивна база. Хотілося б започаткувати акцію, яка має тривати в контексті того, що буде піолетом. І нашого інституту, і піолетом. Тож, пробом одноголосно вирішив надати, подарувати сертифікат на суму 1500 гривень на розвиток матеріально-технічної бази інституту у зв'язку з такою подією День фізичної культури і спорту. Я вдячний профтому за цей подарунок, але представник сказав, що вже буде день працівника освіти, я надіюся, начальник вже освітки. Для привітання та нагородження запрошується перший заступник Національного олімпійського комітету в Черкаській області, легкої атлетики 2000 року міста Сіднеї, Австралія. Дворазовий чемпіон 12-х паралімпійських ігор 2004 року міста Афіни, Греція. Рекордсмен світу зі стрибків у довжину потрійного стрибка. Чемпіон світу, заслужений майстер спорту, почесний громадянин міста Черкаси, випускник факультету фізичної культури Черкаського педагогічного інституту. Його нагороджено орденом за мужність другого ступеня.
Центру освіти і науки України Нечаль Євгенії Володимирівні. Thank you.
домашнє привітання, почати із нагородження. Нового чи молодого, я не знаю правильно. Маленького кандидата наук в плані по часу, біологічних наук рибалка Алютіна Володимирівна. Thank you.
Лисиченко Анастасія. Thank you.
щастя, великої наполегливості і наснаги, удачі, підкорення нових спортивних висот в ім'я процвітання України. Ми пишаємося вашими досягненнями. Дякую вам. До нової